Привіт! В ефірі Афіша – програма, яка виходить для вас щотижня, аби ви були в курсі усіх культурних подій. Не знаю, друзі, як ви, а я так чекала весни, тепла, сонечка та неймовірно яскравих подій. На носі Міжнародний день жінок, свято весни, ніжності, тюльпанів та цукерок. У цей день, 8 березня, люди діляться на два типи. Одні з нетерпінням чекають подарунків, романтичних сюрпризів, концертів та походів у театр. А інші навпаки. Замість святкування хочуть насолодитися вихідним днем у спокійній домашній атмосфері. На ці випадки у мене є для вас свіжа підбірка подій. Восьмого березня у Палаці культури Березін відбудуться два концерти Олександра Божика о 16-й годині та о 19:00. Є три причини піти на концерт Олександра Божика у Тернополі. Перша – це унікальна можливість отримати просто неймовірні враження від феєричного шоу, яке підготував для тебе Олександр Божик. Друге – стати частиною найдрайвовішого концерту цієї весни. Це чудова нагода провести неповторний музичний вечір у компанії друзів та рідних, з головою поринувши у чаруючий світ музики. Його музика заворожує, його майстерність вражає, його енергія надихає. Скрипаль-віртуоз Олександр Божик запрошує на святковий концерт для найчарівніших. 8 березня на сцені ПК «Березіль» у супроводі рок-бенду. У програмі найкращі світові та українські хіти і авторська музика. Квитки у касі ПК «Березіль» та на сайтах Karabas.com та Kasa.in.ua. Концерт відбудеться із дотриманням карантинних норм МОЗ «Живий звук». Якщо раптом ви з якихось причин залишилися вдома, то можна заварити смачну каву чи чай, взяти з собою смаколиків і подивитися хороший фільм. Програма «Афіша» підготувала добірку топ-8 фільмів про активних та сильних, реальних та вигаданих жінок, які змінювали світ, про їхні проблеми, з якими їм довелося зіштовхнутися. Отож, поїхали! «Прислуга» – фільм отримав хороші відгуки та престижні нагороди. Я влаштувалась на роботу у Jackson Journal. Я буду хорошим автором. Гаразд, я вас беру. Вітаю, напишеш мій некролог. Шарлота Філон вмерла, її донька досі незаміжна. Ейбелін, гості вже приїхали, а стіл не накритий. Ейбелін, ти розлила? Пробач мені, Боже, але колись я вб'ю цю жінку. Ви знаєте, це не гірше за мене. Кожна біла родина повинна мати окремий туалет для прислуг. Може, ти краще збудуй собі туалет на дворі? Що? Ви казали писати про те, що мене хвилює. Я слухаю. За мотивами сенсаційного бестселера. Мене виростила чорношкіра жінка. Я бачила, як це просто і складно водночас. Вона виховала мене. Що ти говориш? Я хотіла б написати щось про життя прислуг. Такої книжки ще ніхто не писав. Бо є причина. Ці жінки виховують білих дітей, а їм забороняють навіть користуватись туалетом у домі. Міні, ти що там? Ану, геть звідси! 16 лютого. Може, краще я прочитаю вам те, що написала? Добре, я долучуся. А питання мені даш придумати? Інколи. І ти з дитинства знала, що станеш служницею? Так, мем, я знала. А ти мріяла про іншу долю? Один хоробрий вчинок. Я дещо розкажу. Нас багато. Угу. Змінює все. Ти зовсім здуріла? Ні, мем. А от ви бачу так. Ну все, ми догралися. Книжка скандальна. Бога, ви не боїтеся. Це життя, його не зміниш. Чого шукати проблеми? Проблеми навколо нас. Ми будемо виступати, поки не здобудемо свободу. Ви мене втягнули в це. Фріда. Кінострічка розповідає про непросте життя мексиканської художниці Фріди. Її кар'єра розвивається, вона знайомиться з видатними людьми і вже перед смертю домагається відкриття власної виставки на батьківщині. Ерін Брокович. Фільм-екранізація –
реальної історії про те, як багатодітна американка будує кар'єру. Матері-одиначці, роль якої виконувала Джулія Робертс, вдається розплутати підозрілу справу про забруднення екології токсичними відходами. Біографічна драма про найпопулярнішого президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді «Жаклін». Оповідання йде від імені Джекі, яка переживає вбивство чоловіка. У головній ролі Наталі Портман. Послухай, Джек. Джек, ти мене чуєш? Джек, я тебе люблю. Людям потрібна їхня історія. Вони мають знати, що це реальне життя реальних людей. Я вже звикла до прірви між тим, у що вірять люди, і тим, що бачила я сама. Яким його мають запам'ятати? Потрібно більше коней. Більше солдатів. Нащо це вам, місіс Кеннеді? Більше сліз, більше камер. Ми схожі на варварів. Та що з тобою? Не роби цього. Я готова розчинитися в ньому. Три, і тепер, два, якщо треба. Три. Я більше не перша леді. В якийсь момент я загубилась. Що справжнє, а що спектакль? Думаю, ви не дозволите мені це написати. Принцеса Монако. Біографічний фільм про актрису Грейс Келлі, яка на піку своєї популярності вийшла заміж за князя Монако Ренє. Після заміжжя Грейс стикається з кризою особистості, з якою їй доведеться боротися. Роль княгині зіграла Ніколь Кідман. Щоденник Бріджит Джонс. Три фільми про жінку, яка страждає комплексами і відсутністю коханої людини. Життя Бріджит змінюється з появою в ній Марка Дарсі, а всі свої переживання Бріджит довіряє щоденнику. Серйозно? Вже 5 років, як ти розійшлася з Марком. Тобі потрібен секс. Привіт. Це тривало 6 годин? Що тривало 6 годин? Лялькова вистава, на яку ходила тітка Бріч. Я так мало про нього знаю. А що тут знати? Він красень, і у нього в штанях чимала забавка. Що ж, я хочу бачити хрещених батьків. Незручно. Можете цьомнути її, скажімо, в чоло. Я мав на увазі і дитину. Нащо постійно наступати на ті самі граблі? Я вагітна. Коли можна, знайти нові. Отже, ти гадки не маєш, хто з нас двох батько. В одного точно має бути більше шансів. Амелі. Французька романтична комедія з Одрі Тоту і Матьє Касовицем у головних ролях. Винахідлива дівчина живе у своєму світі за своїми законами. Вона втручається в особисте життя оточуючих і не завжди вдало. Це всі новини цього тижня. З вами була Марія Бурдяк. Аби провести час з користю, підписуйтесь на наш YouTube-канал, Instagram та Facebook. Бережіть себе. До наступного тижня. Па-па!